Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі Бутсад. Сьогодні ми поговоримо про формування помпонів або європейських ніваків, як його ще називають, або європейського садового бонсаю, на прикладі туї західної сорту смарак. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Помпони можна формувати із практично любої туї, але є нюанс в тому, що якщо туя пошкоджена, або щось вона розвалилася від снігу, або вам просто потрібна ця форма. Звичайно, якщо це живопліт, то сформувати один, всі стоять рядочком, а одну туйку помпоном ніхто не буде. Це солітерна посадка, тобто помпон, ну, живоплоту з помпонів ніхто робити собі не буде, це нелогічно. Якщо у вас є рослина в саду, яка втратила декоративність по якимсь причинам, там стала рідкою всередині, розвалилася від снігу, як я вже говорив, то її можна перетворити за декілька років в дуже красиву естетичну форму. От зараз ми це з вами і будемо робити. Що ж треба починати? Перший етап, признаюсь чесно, перший етап в неї вже зроблений. Просто, щоб не тратити на це час, я вибрав саме цю рослину, вже якої почищено всередині все, ну, трошки там є сухого, почищене, практично все сухе. Вона вже має таку форму. Зверніть увагу, що є тут два стовбури, що для туї смарок не дуже добре, але от маємо таку сировину. І були вже пристрижені ці зелені частини, вони мають, ця туя зараз має таку хмаркоподібну форму. От ми зараз її відкриємо, знайдемо і придамо уже естетичну форму цій рослині. Поїхали. Як і у всіх потоперних форм, починаємо працювати знизу. У ніваки зверху, ну це європейські ніваки, тому починаємо знизу працювати. Чому? Тому що пам'ятаємо, що любий нівак, як і європейський, як і помпон також, все-таки має виглядати в вигляді трикутника. Нижня частина повинна бути самою широкою. Для мене це орієнтир, ну і для вас також це буде орієнтиром по ширині, щоб ми там не залишили трошки більше зверху і не перетворили рослину в трикутник, обернений трикутник. Все-таки низ має бути самим широким, тому ми його сильно не стрижемо. І так, да, ми будемо підніматися наверх, не буде падати зрізані частини, це не проблема. Тому що нам саме важливо, це якраз ця трикутна форма, низ має бути самим широким. Тому ми його дуже не пристригаємо, зберігаючи цю форму. Чим працювати? Звичайним секатором буде складно, я візьму зараз ножниці ручні. Тому що ними якраз по такій зеленій хвої дуже легко і зручно працювати. От така от куляста форма. У нас кулька така, да, яку можна, в принципі, відхиляти. Але вже при відхиленні тут я бачу, що всередина у неї, вже бачите, вона природнім шляхом. Це не хвороба, це нормальне явище для туї. Коли немає сонця всередині крони, то хвоя починає відпадати. Це абсолютно природньо. Отут я бачу, що хвоя вже відпадає, тому відхиляти вже я його не буду. Я його пристрижу, зупинивши верх, щоб він більше йшов на периферію, щоб він розширявся, щоб низ був самий потужний. І трошечки точки росту приберу. В принципі, з цим все. Рухаємося далі. В процесі руху в кроні, так це називаємо, я зустрічаю отакі пагони, ось вони, які мені не потрібні. Я їх прибираю тільки вже звичайним секатором, прибираю, щоб вони мені не заважали у цій формі. Друге, що я бачу, такі частини, які кулями вже не назвеш, і вони, от мені потрібні оці дві, а ця гілка, вона просто псує мені зовнішній вигляд. Плюс, коли вона стикається із другою, то обидві починають випадати. Ну, жовтіть хвоя, і там хвоя не розвивається. Мені треба дати більше сонця тому, що я хочу залишити цим кулькам. Тому однієї я зараз позбуваюсь, і це вкрай важливо, щоб при першому етапі формування таких рослин залишаємо максимальну кількість цих зелених частин, лапи, подушки, як їх не назвіть. Залишайте їх зразу більше, тому що краще потім, пізніше відрізати, але якщо ви залишите лисину, наростити там, де ви зрізали вже гілку, буде вкрай тяжко, а інколи і неможливо. Ось я відхилив його і пристриг. От на цьому прикладі гарно видно, що він вже має не кулясту форму, а таку трошечки видовжену.
я його повернув до того стану, якого він мені потрібен. Так, йдемо далі. Ось ще одна гілка, яка колись хотіла бути кулькою, але такою не стала. Я її приберу, зрізаю її повністю. Мені задають інколи питання, а скільки ж повинно бути цих лап, ліктів в ніваки, цих кульок у помпонів? Правила як такого немає. Скільки зробити, стільки й буде. Тут же ж, яку задачу ми ставимо перед собою? Ми хочемо, щоб в даній рослини були проміжки між кульками. Я так хочу, щоб було. А комусь подобається просто така хмаркоподібна форма, і це теж можливо. Можна і так, можна і так. Я зараз хочу відкрити їх, підкреслити всю красу цих якраз кульок, які залишаються в туї. Тому чогось я позбуваюсь повністю ось таких, бачите, частин, які мені вкрай тут не потрібні. Псують зовнішній вигляд рослини з моєї суб'єктивної точки зору. Треба дивитись на все в комплексі. Поки що я її залишу, але з часом я зможу і позбутися якоїсь. Ну, я вже раз тут знаходжусь, то зроблю вже її меншою. Пам'ятаєте, що низ ширший, верх вужчий. Я їх роблю все менше і менше. Це просто, щоб швидше. Можна трошечки відхиляти, ставити там такі розпорочки. Ніякому разі не кілочки, не якимись там матеріалами розтягувати. Просто в кроні від основної гілки вставити такі розпорки дерев'яні, що можна, щоб відхилити. Так роблять наші колеги-європейці. В принципі, в своєму саду це можна робити. Техніка безпеки, перш за все. Інструмент дуже гострий, тому пальці треба берегти завжди. Крім того, що дивимося на самі ці кульки, треба дивитись на свої пальці, щоб їх не втратити. Поспішати в цій справі не потрібно. Зараз ці кулі не будуть ідеальними, тому що форма трошечки запущена була. Ну, подивіться, ось точки росту, ці зелененькі внизу. Бачите, їх залишаю більше, щоб маса наростала жвавіше. І чим вище я піднімаюсь, тим все менше і менше кульки я всі точки росту практично прибираю. В середині літа якраз це той процес, який треба робити. Дуже важливо треба слідкувати за тим, щоб при відкритті штамба по відношенню до сонця, щоб він не постраждав від сонячного опіку. Таке теж можливо. Велику жару, тому краще робити це в пасмурну погоду. Під час сильної жари відкриття штамба може привести до його розтріскування. Будьте уважні і обережні. Бачите, в чому прість роботи з таким самим інструментом, з такими ножницями? Це не я можу прицілитися краще, я про це вже говорив в попередніх сюжетах. І мені ними дуже зручно працювати. Можна, звичайно, це робити меншими там, такими ножничками, але це набагато довше вийде. Ось вона ця кулька. Що важливо, я роблю зараз кулясту форму, але не кульку. Я не ставлю собі в задачу зробити ідеально рівні ці кульки. Вони можуть бути тут творчі, можуть бути овальні якісь, але не прям суто такі круглі. Тому це процес абсолютно творчий. То ясмарок в цьому плані дуже гарна рослина, тому що вона може виконати любі наші забаганки. Кульки, не кульки, хмаринки. Все залежить від нашого бачення і естетичного сприйняття. І так у нас залишилась остання ось ця куля внизу. Тут, бачите, вона розміщена майже біля самої землі. Треба подивитися в вашому саду. От така сама нижня, вона чим погана, тим, що важко буде обслуговувати. Ну, умовно кажучи, якщо цю рослину, якщо вона ростиме десь на газоні, поблизу газона. Але, як я вже говорив, прибрати можна завжди. Зрізав верх, підрізав внутрішню частину. А зовнішню я тільки легенько прохожу, тому що це нижня, і вона повинна бути самою потужною. Бачите, де в мене залишилось ці зелені частини? Вона буде сюди зараз більше рости. Те, що мені треба. Мені треба, щоб вона росла на периферію. Ну, звичайно, площину я тут робити не буду, як у ніваки там із сосни. А тут я буду його просто тримати
такими кулястої форми. О. Так, ну що ж, нижній ярус у нас зроблений, тепер піднімаємось вже трошечки вище. Коли запущена туя, от при такому зістриганні, бачите, верх я ріжу, оце максимально допустима глибина. Тому що ось є ще зелененькі частини, які відновлять саму цю крону. Глибше вже йти в ніякому разі не можна. Це стосується всіх без виключення хвойних, я про це вже говорив і буду повторювати постійно. Глибше різати вже не можна. Тому я знайшов те дно, так би мовити, у вершка, і від нього вже роблю саму цю кулю. Тут багато сухого. Сухе, звичайно, нам не допомагає, сука хвоя. І вона якраз утворилась, бачите де? Там, де дві частини сходяться. Ну що ж, я поки зроблю всі, а потім подивлюсь, може чогось я все-таки позбудусь. І низ обов'язково підрізаємо, щоб не було ніяких, як народі називають, соплів. Так, рухаємось далі. Чим вище, тим все менші і менші кульки в мене повинні залишатись. Це не моя забаганка. В першу чергу, це тому, щоб вся крона була гарно освітлена. А друге, це те, що наше око так сприймає. Верх менший, низ ширший. Верхня ця лапа, дивіться, яка вона. Я вже тут її сильно дуже ріжу. Щоб її зменшити в розмірі. Тут у нас є ще один маленький. Я все-таки його залишу. Тобі там не видно. Хай він буде, потім розберемося. За ним. І цей великий. Бачите, тут гарно видно, що верхівка розвивається сильніше, інтенсивніше. Це дуже важливо. І вона якраз у тую смарагд перша і вистрелює. Ось тут щось в мене дуже багато вийшло. Ну, я до цього повернуся. Йдемо далі. Не можна робити на одній рослині там кульки, а там якісь овальчики. Можна зробити із таких туй, тут бачите, багато зрізав, ну нічого, воно тут є зелене, воно відновиться, однозначно відновиться. Можна робити конуси, от на верхівці брати і робити вже конічну форму. Питання суто естетичне, кому як подобається. Тільки конуси можна робити тільки з самих верхніх цих частин. Кому подобається, робіть конуси. Мені особисто конуси тут не дуже подобається, тому я роблю з нього кульку. Така перукарня, польова перукарня для туй, я би сказав. Дуже жорстко ріжемо верх. Стараємось, намагаємось зробити так, щоб верхні були найменшими. А рослина хоче навпаки, вона зверху хоче саме інтенсивніше розвиватися. Я залишу оцей. Тут якось забагато в мене зліплено. Я все-таки виріжу один. Це мені не потрібен. Я би, звичайно, передвинув його трошечки вище, але вже ж ми цього не зробимо.
І самий верхній. Піднімаємо йому низ. Він тут не дуже розвинутий. Ну, цей набагато більше був розвинутіший. І ще, що важливо, бачите, цю стрижку треба проводити декілька років. Ось була така площина його. Зупиняємо зверху, щоб заповнювалися ці місця, де не вистачає хвої для повноцінної кульки. Ну що, приймайте роботу, шановні садівники. Цей процес витрушування після роботи своєї вкрай важливий. Залишите десь трошки сухої хвої, і робота вже буде не такою гарною. Плюс до цього, при такому витрушуванні ми імітуємо вітер, щоб і проходимо ще, ну, щоб вітер бовтає ці кульки, ми проходимо потім і підрівнюємо їх іще. І дивимось, що в нас вийшло. Як на мене, ось тут багато, правда? Якби їх і порозводити, би отак можна було. І ось ці дві, мені здається, їх тут забагато. Я виріжу оцю одну. Бачите, середню? Мені є можливість її вирізати. Чи яку? Чи оцю вирізати? Ну цю не можна залишити, цю не можна. Оцю я все-таки виріжу, правда? І от тут, до речі, можна побачити, що сік теж з неї не тече. Вона там не плаче, не стікає кров'ю. Можна різати ту і також літом, і потрібно різати літом. Вирізаю повністю цю паличку, вона не відновиться. Не можна утую, це не верба. Якби це була верба, можна було б його там зрізати, почекати, поки утвориться нове щось такого зелененького. Утую цього робити не можна, ялюця не можна. Тому ну, така в нас туйова паличка вийшла. Це нормальний процес. Я казав, зразу лишаємо більше, а потім проріджуємо їх. І от тепер перевіряємо ще раз. Ось де треба підняти цю кульку, підчистити. Тут підчистив. Ну і тут би я їх отак розвів все-таки сюди. Зараз я це робити не буду. На це піде багато часу. Ну, ви бачите, що мені би хотілося, щоб вона була отут. А так-то перший, ну це не перший етап, це вже там другий етап формування помпона із туї, або спасіння помпона із туї, або можна було назвати цей сюжет там «Знайди помпон, якщо він загубився». Можна вважати закінченим. Зараз воно виглядає страшненько, особливо ось ця, бачите, вона така багато коричнева. Але запевняю вас, що воно швидко дуже відновиться. Не забувайте, що після цього люба топіарна форма, як і наш помпон, теж знаходиться в стресі. Він стресує не із-за того, що життя воно таке, а то, що ми в нього є. Тому що ми прийшли і цей стрес на нього навели. Тому всі ці рослини топіарні форми і помпони в тому числі треба добре поливати, годувати. І після такої стрижки вкрай важливо обробити антистресовим препаратом, щоб їм легше було переносити таку нашу присутність чи наші забаганки. Дякую вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Успіхів вам в садівничих справах і добробуту!